В Ізмаїлі банда неповнолітніх вбила чоловіка. Перед тим четверо молодих людей, двоє чоловіків і двоє жінок, увірвалися до приватного будинку та пограбували пенсіонера. Крім того, вбивши 64-річного чоловіка, вони вкрали його машину і намагалися на ній втікти. Втім, не судилося. На одному з перехрестів Ізмаїла вони порушили правила дорожнього руху і привернули увагу патрульних. Правоохоронці зупинили вкрадений автомобіль і знайшли в його салоні плазмений телевізор. На питання, звідки в них техніка, молоді люди не відповіли, і поліцейські вирішили доправити порушників до райвідділу. По базі даних правоохоронці знайшли адресу проживання власника вкраденої машини і виїхали до нього додому. В його помешканні було ввімкнене світло, проте двері ніхто не відчинив. Через сусідів правоохоронці встановили родичів господаря. Ті й допомогли поліцейським відчинити двері. Всередині поліцейські побачили безлад та сліди крові, а в одній з кімнат знайшли тіло пенсіонера. Злочинне угрупування затримано. Слідство триває, одразу за трьома важкими статтями карного кодексу. В ході проведення превентивної діяльності співробітниками групи швидкого реагування Ізмаїльського відділу поліції був зупинений автомобіль за порушення правил дорожнього руху. В салоні автомобіля знаходились два юнака та дві дівчини. Встановлено, що вказані юнаки скоїли розбійний напад на 64-літнього мешканця міста Ізмаїла. Потім його вбили, а також заволоділи його автотранспортом.